Мене звати Андрій Жольветро, я психолог і вже другий тиждень продовжую знаходитись в Києві. Я хочу поділитись з вами своїми думками та порадами стосовно того, як ми змінюємось під час війни. Та давайте проаналізуємо наш стан та поведінку по тижнях. Отже, перший тиждень то було виживання. Ми керувалися інстинктами та емоціями. Ми відчували гострий страх смерті та дезорієнтацію. Тому ми хапали рідних, речі та тікали. Хто куди міг? Ми не спали, не їли, худнули, мали стисли дихання та панічні атаки. І нас постійно накривали сльози та біль через те, що ми бачили вбитих людей, дітей та руйнування країни. Чому ми навчилися за перший тиждень забезпечувати себе запасом їжі, готувати медикаменти для надання першої медичної допомоги? Безкорисливо допомагати одне одному ресурсами або житлом. Я півдома, наприклад, виніс для блокпостів. Вчились правилам поведінки під час сирен та проїзду тих самих блокпостів, налаштовували свої телеграм-канали та соцмережі для отримування новин і облаштовували бомбосховища та підвали для можливого довгого перебування в них. А ще проявляли любов, питаючи друзів, як ти. Другий тиждень це спустошення. Ми маємо злість на ворога, гнівне ставлення до росіян та ненависть до керівника їх країни. Ми також маємо злість і на своїх за те, що хтось поїхав за кордон, а хтось неадекватно себе поводить там, де його прийняли. Ми маємо злість і на себе за те, що не знаємо, що робити, та як бути корисним країні. Ми відчуваємо розгубленість перед нашими дітьми, тому що не знаємо, що їм казати, як правильно себе поводити. Ми відчуваємо в цей час глибокий страх через те, що можемо втратити звичне життя: роботу, гроші, житло. І через те дуже сильно хочемо та сподіваємося, щоб все скоріше закінчилося. І саме в цей час, на другий тиждень, ми вже маємо перші наслідки посттравматичного стресу. Ми відчуваємо підозру до людей. Ми лякаємося якихось гучних звуків, та якщо хтось позаду нас йде. Але всі ці почуття вони є нормальними, тому що ніхто нас не готував до війни. Що нам дає другий тиждень? Ми вже починаємо освоювати навички саморегулювання при панічних атаках та надмірних емоціях. Ну, наприклад, читаємо в інтернеті інструкцію, починаємо дихати та виконувати вправи. Молодці, супер! Це треба робити. Починаємо раціонально, а не емоційно спілкуватися з дітьми та родичами, встаємо на облік за місцем перебування, знаходимо собі справу, долучаючись до тероборони, волонтерів та інтернет-військ. Активно в цей час же підтримуємо Збройні Сили України та керівництво нашої держави, і в нас вже з'являються перші національні герої, ну, наприклад, ті, які вказують вірний напрямок рускому воєнному кораблю. А от питання, як ти? А другий тиждень вже трохи дратує. Третій тиждень це адаптація та пошук сенсу. В чому полягає адаптація? Вона полягає в тому, щоб де б ви не були зараз, вам треба згадати, що в своєму житті ви вмієте робити найкраще. Можливо, ви педагог чи психолог, і вмієте працювати з людьми. А можливо, ви копірайтер, журналіст чи маркетолог, то можете працювати з текстом та інформацією. Прикладіть, докладіть свої е, компетенції на спільну справу. І цим самим ви будете адаптуватись та допомагати країні бути життєздатною в цей важкий період. А потім, після праці, по вечорах ми будемо задаватись питанням про цінності, на яких базувалось наше життя. Наприклад, чим я займався, з ким я раніше спілкувався, як я жив, на що я витрачав свій час та гроші, і що для мене в житті є дійсно важливим. Якщо ви мене запитаєте, що буде на четвертий тиждень, я вам відповім: наша перемога, тому слава Україні! Перемога обов'язково за нами. Тримайтеся!